Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Так, це риби, мешканці водоймів, прісних та солоних. Знайомі, незнайомці. Знайомимось, ляже і спить на глибині, з шаром мулу на спині. Тільки вуса повертає, що навколо, все він знає. Так, це сом. Сом вважається найбільшим річковим хижаком. Вага риби максимально може становити до 230 кілограмів при довжині 3 метри. Уявіть велетня від підлоги до стелі. Сом є дуже розумною і хитрою рибою. Для того, щоб заманити до себе здобич, він ворушить вусами, таким чином імітуючи черв'яків, і тримає пащу відкритою. Коли здобич попалася на його хитрощі, сом втягує воду в себе разом із своєю здобиччю. Знайомтесь, ще один гусань. Хоч малий, та силу має, з рук миттєво висковзає. Схожий зовні на змію, має чималу сім'ю. Це в'юн, маленька змієподібна рибка. В'юни мають довге тіло, без луски, або ж луска дуже дрібненька і непомітна. А вусиків у нього 10, 6 на верхній і 4 на нижній губі. Якщо водойма, в якій мешкає в'юн, пересихає, в'юн має здатність закопуватись на глибину до 2 метрів мул, занурюватись в сплячку. Причому сплячка ця триває до тих пір, поки водойма знову не заповниться водою. А ще рибалки знають, якщо голова в'юна все частіше стала з'являтися над поверхньою води, чекай грози або ще якоїсь негоди. Дивіться, зубастий хижак, не дрімають карасі, знають добре геть усі, стерегтись потрібно злюки, хижої, страшної щуки. Тільки великих зубів у році щуки налічується близько 300. Зміна зубів у щук відбувається безперервно. На місці зуба, що вийшов з ладу, з'являється новий. Цей річковий хижак полює в основному на рибу та охоче включає в своє меню жаб, пуголовків, дрібних ящерок, гризунів, але може при нагоді з'їсти і маленьке каченя. А ця хижа рибина живе в солоній воді. Чорноморська акула-катран або колюча акула або собака морська – єдиний представник акул в Чорному та Азовському морях. Катран зовнішнім виглядом схожий на небезпечну блакитну або білу акулу, але в десятеро менше. Зазвичай трохи більше метра. Має обтікаючі форми і швидко плаває. Катран цілком безпечний. Випадків нападу на людину не зафіксовано. Це найпоширеніша в Україні риба – бичок. Назва така, що, здається, побачиш велику рибину. Але більшість бичків досягає 10-15 см. В прісній воді мешкають в лиманах, в річках, усіх водосховищах. А в солоній бички дуже поширені в Чорному та Азовському морях. Відгадайте, що за коні мчать в морі від погоні? Морські коники, названі так за свій зовнішній вигляд, верхня частина дуже нагадує голову коня. Хоча це риби, вони не мають лусок, а лише тонку шкіру. В даний час морські коники знаходяться на межі зникнення, вони занесені до Червоної книги. Одна з причин – їх масовий вилов. З цих рибок роблять сувеніри. В водоймах України велика кількість риби, яка потребує дослідження, збереження та розумного використання.